Це телефон гарячої лінії Міністерства охорони здоров'я України. Дозвонитись туди нереально. Але на сьогодні у Славутичі називає надзвичайна ситуація. Хворі на цукровий діабет вже третій місяць не можуть отримати життєво важливий препарат інсулін. Інсулін – це гормональний препарат, який в усіх державах і в Україні донедавна був безкоштовним і видавався під наглядом лікаря. Фінансування здійснювалось з держбюджету. Тепер його можна придбати за відповідним рецептом лише в одній аптеці міста. Але часто то інсуліну немає, то не перераховуються кошти на нього. Щоб задовольнити потреби інсулінозалежних славутичан, а їх у нашому місті 70, потрібно близько 600 тисяч гривень. Держава виділила лише 250. Дефіцит складає 350 тисяч гривень. То чому ж зараз не відбувається держфінансування у повному обсязі? І хто тепер за це несе відповідальність? Відповіді на це поки немає. Сподівання лише на місцевий бюджет і на міську владу. А нині, уже третій місяць, хворі на цукровий діабет славутичани не можуть отримати препарат, який потрібен їм, аби не померти. Час іде. Треба поспішати, поки це не стало ціною чиєгось життя.